Попри російську військову агресію проти нашої держави, з 29 липня розпочалась вступна кампанія до всіх закладів вищої освіти України на базі повної загальної середньої освіти та на основі диплома фахового молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста і молодшого бакалавра. Розпочався прийом документів вступників і в Сумському державному університеті. Загальна кількість можливих бюджетних місць у СУМДУ в 2022 році – 822. За контрактною формою університет зможе прийняти 1041 студента. Рік дійсно для України тяжкий, військові дії і прикордонна Сумщина, на жаль, не допомагає нам в наборі, нашому університету в наборі абітурієнтів. Хоча за показниками реєстрації на національний мультипредметний тест показники достатньо високі. В місті Суми там це близько 1800 осіб, і по Сумській області більше 3500 осіб. Тобто ми сподіваємося, що ці абітурієнти проявлять патріотизм і залишаться в Сумщині, оберуть Сумський державний університет, враховуючи і наші високі показники в рейтингах, і якість освіти, і кількість освітніх програм різних, різних спрямованості. На це в нас є великі сподівання. Плюс, як завжди, є багато послаблень в цьому році в правилах прийому, і багато можна усних співбесід, особливо для дітей, які вступають з особливо небезпечних територій, а в нас таки, на жаль, на Сумщині є. В СУМДУ навчається близько 12 тисяч студентів, серед них майже 2 тисячі іноземних з 53 країн світу. В цьому році, незважаючи на російську агресію, іноземці продовжують обирати саме СУМДУ за високі рейтинги і якість освіти. Є в нас вступ іноземних студентів, на жаль, дійсно не такі великі, як хотілося би і як в минулих роках, але в основному це ті випускники наших підготовчих відділень і все-таки напрям більше орієнтований на медицину. У СУМДУ сьогодні працює близько 150 докторів наук, професорів та близько 600 докторів філософії та кандидатів наук і доцентів. СУМДУ багато років підряд підтверджує якість освіти, ну, наприклад, акредитаціями. Да, у нас близько 40% програм, які ми акредитуємо через незалежне наше національне агентство забезпечення якості вищої освіти, у нас мають відзнаку зразкова. Плюс хочеться сказати, що з 2001 року СУМДУ приймає участь в експерименті, і ми розробляємо, і в нас є вона, і постійно вдосконалюється наша платформа дистанційної освіти. І два попередніх роки ковідні вони додали освітнього контенту в дистанційній формі, навчили нас працювати дистанційно з нашими студентами. Хотілося б, звісно, повернутися в офлайн-режим і бачити наших студентів в аудиторіях, хоча, на жаль, така ситуація, що ми не можемо навіть спрогнозувати, як будуть повітряні тривоги, повинні переривати. Хоча в університеті достатньо укриттів по кількості місць, але вони розкидані по містах, по місту, і ми ще вирішуємо, можливо, частина студентів і повернеться в офлайн, це перш за все стосується медичні, знов-таки, спеціальності, тим, які потрібно працювати на клінічних базах, тим, яким необхідно доступ до пацієнтів. Можливо, комп'ютерні науки повернуться, тому що їм важливо також мати доступ до наших лабораторій, до нашого потужного обчислювального комплексу. Інші ще міркуємо. Сьогодні в СУМДУ готують фахівців за 57 спеціальностями із 25 галузей знань, але є і традиційні, які користуються особливим попитом. Я думаю, що традиційно будуть користуватися попитом у нас наші комп'ютерні науки, це напрямок IT-спрямування. Очікуємо, що медицина буде користуватися в цьому році, враховуючи ті обставини, які зараз в Україні, військові дії, потреба в медиках більше. І плюс те, що в цьому році прибрали мінімальну кількість балів, яку необхідно отримати для того, щоб поступати на медичні спеціальності. Таким чином ми очікуємо, що буде приток сюди абітурієнтів. У 2022 році абітурієнт має право подати 20 заяв одночасно, але для вступу на бюджет їхня кількість не має перевищувати 5. Подання електронних заяв здійснюється через електронні кабінети, які вступники почали створювати з 1 липня. А з 29 липня доступна функція додавання мотиваційних листів. На базі нашого університету працює консультаційний центр з приводу
надання допомоги абітурієнтам по подачі заяв, по створенню електронних кабінетів, завантаження необхідних всіх документів і так далі. Багато що питань зараз виникає з приводу вступу. Це більшість може створювати кабінети самостійно вдома, однак якщо питання виникають у абітурієнтів, вони можуть приходити до нас. Ми обов'язково кожному допомагаємо, будь-то вступ до нашого закладу чи в інший заклад, з радістю всіх дочекаємо. Прийом документів на бюджетну форму навчання триватиме до 18.00 23 серпня. Оприлюднення списків осіб, рекомендованих до зарахування на бюджет, відбудеться 29 серпня. Подача документів для виконання вимог для зарахування на бюджет – до 18.00 2 вересня. Зарахування на бюджетну форму навчання відбудеться 5 вересня, а переведення на вакантні бюджетні місця осіб, зарахованих на контракт, не пізніше 19 вересня. Зарахування на бюджетну форму навчання відбудеться 5 вересня, а переведення на вакантні бюджетні місця осіб, зарахованих на контракт, не пізніше 19 вересня. Списки осіб, рекомендовані до зарахування на контракт, будуть оприлюднені не раніше 2 вересня. Зарахування на контракт відбудеться після 5 вересня, але не пізніше 30 вересня. Батькам, які мають фінансові можливості навчати дітей за кордоном і поки що вагаються, який університет обрати, перший проректор СумДУ Сергій Леонов дає свої рекомендації. Все ж таки орієнтуватися на якісну освіту, на місце університетах в рейтингах, тому що, на жаль, є і за кордоном, ми знаємо, що є різні роду ділки, шахраї, які пропонують там якісь умови. І раніше було вступ без ЗНО, і таке інше. І це не завжди якісний університет з якісною матеріальною базою, з якісними програмами, з акредитованими програмами. І тоді у абітурієнтів можуть виникнути проблеми. Знов таки ж, це вибір кожного. Сподіваємось на патріотизм, сподіваємось на те, що, як сказав Підан в останній програмі своїй, Україна потребує підтримки, і наші університети потребують підтримки. І абітурієнт свою підтримку може виразити, вступивши до університету. Детальна інформація щодо цьогорічної вступної кампанії розміщена на сайті СумДУ в розділі «Вступ» або за посиланням на екрані. На господарському подвір'ї державного підприємства «Охтирський лісгосп» в одному з цехів працює дровокольний комплекс. Круглі колоди ріже на полінця і завантажує їх до машини. Від початку війни всі держлісгоспи Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства ні на день не припиняли своєї роботи. Висаджували і доглядали ліс, працювали над переробкою заготівлої деревини. Сьогодні ж на часі стратегічне завдання – заготівля палива до зимового опалювального сезону. Повна машина насипом, ми не вкладаємо, насипом 5 кубів. Продуктивність 12-15 за сміну, 250 в місяць ми зараз в середньому даємо. Дрова акуратно нарубані, висушені у контейнерах. Саме в такому пакуванні кілька останніх років охтирські лісівники відправляли їх на експорт і мали стабільно високий попит. Але цьогоріч, говорять, величезний попит на дрова і в Охтирському районі, і загалом в Сумській області. Тож навіть у вихідні транспортом лісгоспу їх розвозять клієнтам. Ми ріжемо по 25, по 30, по 45 сантиметрів під потреби клієнта. Цей місяць дасть, як попит пішов більший на колоті дрова, ми за цей місяць 126 кубов колоти ми вже реалізували. З минулим роком такого не було. В даний час запас, як то кажуть, є запас. Сумщина належить до лісоресурсних областей України. Продають дрова усі 8 лісгоспів Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства. І можуть забезпечити для потреб Сумської області понад 80 тисяч кубометрів дров'яної деревини. Безпосередньо на лісовій ділянці ретельно відсортовують окремо якісну ділову деревину і той ліс, що можна переробити на дрова. Проводимо санітарно-оздоровчі заходи, так як є пошкодження лісу, сухосій, пошкоджено шкідниками. Біля нас знаходиться штабель дров'яної деревини. Діаметри, вроді, так як здорові, але коли ми більш детально до цього підійдемо, то ми побачимо зломи і пошкодження. Після завершення лісосічних робіт і вивезення ділової деревини з лісових ділянок, лісівники Сумщини беруться за переробку лісосічних відходів. По-перше, розчищають ділянку, де вже цієї осені висадять нові лісові культури. А по-друге, давно навчились міркувати про фінансову складову. Адже й відходи – це гроші, що під ногами. Хоч потрібно й попрацювати, щоб цей дохід став реальністю. Конкретно на цій ділянці додатково отримали 150 тисяч гривень. Тільки за рахунок того, що прибрали ті
гілля і від і неліквіди, які знаходяться на цій ділянці. Ми очистили лісосіку для того, щоб висаджувати новий ліс. Друге, це ми отримали додатковий дохід. Випустили 350 кубометрів щепи паленої тріски. При цьому отримали з кожного кубометра чистого доходу 145 гривень. В місяць ми випускаємо по лісгоспу порядка 900 тисяч кубометрів паленої тріски чи щепи. На сьогоднішній день ціна одного кубометра паленої тріски 600 гривень. Щепу ми використовували і продавали тут за кошти. Це в нас є в Охтирці пивзавод, який випускає пиво, історичне, давно існуюче підприємство. Є нове підприємство «Славія», яке займається випуском сирів і молочної продукції. На сьогоднішній день ще в Охтирці хоче працювати наш в місті сир, завод мощний. І так інші підприємства. Ми продавали і в Полтаву, і в Харківську область продавали. Займаємося вже більше 5 років. І бачимо, що сьогодні ринок на паленну тріску, на щепу тільки збільшується. І сьогодні, навіть в нашому місті, в Охтирській громаді, хочуть перевести нашу ТЕЦ, основну, яка опалювала місто, на альтернативу газ і паралельно поставити дровяний котел, який буде працювати на паливні тріски і отримати додаткове тепло для опалювання міста. ТЕЦ, там будуть дуже мощні котли стояти, вони переробляють в них в сутки біля 600 кубометрів паливної тріски треба їм для спалювання. Якщо запрацює ТЕЦ, то дійсно ринку нам працювати можна 24 години в сутки, 24/7. До заготівлі паливної тріски для потреб Охтирської ТЕЦ та інших споживачів можуть долучатися і інші лісгоспи Сумського обласного управління – Тростянецький, Краснопільський, Сумський та Лебединський. Адже логістика доставки дуже зручна. Про цей проєкт говоримо з керівником Охтирського району. В Охтирській ОТГ під час бойових дій знищено повністю було Охтирську ТЕЦ. І більшість, практично все місто залишилось без опалення. Є зараз постанова Кабінету міністрів, якою виділяється 86,5 мільйона на установку газового котла. Крім того, приїжджав в Охтирку Вітренко, це голова НАК «Нафтогазу», який пообіцяв встановити тут два котли по 20 мегаватт, які будуть працювати на щепі. Потрібно для цих двох котлів 15 тисяч кубів, щоб забезпечити саме проходження опалювального сезону для міста Охтирки. Лісівники стали міцною опорою і армії під час бойових дій на території Охтирщини і нині допомагають у підготовці до опалювального сезону. На території Охтирського району діє два державних підприємства – це Охтирське лісове господарство і Тростянецьке лісове господарство. Що стосується забезпечення дровами інфраструктури соціальної, саме освіти, культури, медицини, соціального захисту, фізичної культури і спорту, саме у цей період це надважливе питання. Уже розписано графік поставки, розписано конкретні вже населені пункти і ОТГ, де буде постачатися деревина для опалення соціальної сфери. Населення забезпечується саме твердим паливом. Є транспортні засоби, які щоденно курсують по території району і забезпечують потребу саме населення фізичних осіб. Хмиз для переробки на паливну тріску – це практично безмежний відновлювальний ресурс, якого предостатньо навіть у досить тривалому процесі самого вирощування лісу, говорять охтирські лісоводи. На цій лісовій ділянці проводять догляд за молодими культурами дуба звичайного. Зайву деревну рослинність у міжряддях так само подрібнять на паливну тріску. Подрібнювач працює і на ділянці санітарної рубки. Так підприємство компенсує витрати на вирощування і має додаткові гроші в скарбничці доходу від лісопромислової діяльності. Якби вивчаємо шляхи для того, щоб прибрати захаращеність в лісі, ми їх переробляємо на щепу і одержуємо з кожного кубометра щепи 137 гривень чистого прибутку.
Попри бойові дії і воєнний стан, лісівники дотримуються технологій вирощування лісу. Догляд за молодими насадженнями основних лісоутворюючих культур обов'язковий, особливо у перші 5 років. Доглядів нас ми проводимо десь на місяць порядка до 100 гектарів. Культури 21-го року на площі 4 гектара. Ми за відсутності деревної порослі проводимо догляд тут дисковою бороною в міжряддях. Якщо є деревна порость, проводимо мульчером. На наступній лісовій ділянці працює трактор з мульчером. Охтирські лісівники розповідають, його довелось відновлювати після значних пошкоджень від російських обстрілів. Це культури 19-го року. На цій ділянці ми проводимо догляди мульчером в агрегаті з трактором ГТЗ-1221. Це нам дає зменшення витратної частини, так як більш сучасними засобами проводимо ці догляди. Перший рік посадки ми проводимо десь 5 доглядів, на другий – 4. В даний момент на цій ми проводимо 3, як мінімум 3 рази нам провести догляд, так як в цьому дощове літо, і це дає змогу бур'янам швидко підніматися. При важливості заготовити для зимового часу достатні обсяги палива, у першу чергу дров, лісівники наголошують, самостійно заготовляти дрова для власних потреб людям забороняє чинне лісове законодавство. Законодавчі норми для того, щоб людям самим заготовляти, треба мати певні дозволи. Дозволи з охорони праці, так як це є опасні роботи, які треба проводити тільки за одержання дозволів з по охороні праці. То, що роботи, вони на перший погляд кажуть, що вони не опасні. Дерево сухе, і падає це дерево, і може нанести смертельну травму. По Україні, чисто по Україні, людей, які не приймають участь в заготівлі деревини, а погибає в лісі 1, 2, 3 чоловіка. Погибає тільки від того, що десь впала гілка, пошкодила, впала на людину. Краще, щоб готували деревину спеціалісти, ілі ті фірми, ілі ті приватники, які одержали певні дозволи, документи, мають людей обучених для проведення цих робіт, готовлять і виконують цю роботу безпечно для себе і для своїх людей, які в них працюють. Ще один аргумент не заходити цього року до лісу громадянам – це воєнний стан. Для людей це небезопасно знаходитися в лісі. Тому що в лісі можуть бути і ДРГ русські, і можуть бути і ті, які не хочуть нам добра. Полагайтесь на лісників. Да, ну ми йдемо, ми супроводжуємо людей. Ніхто ніколи сам не робить, йдуть групами 5, 7, 10 чоловік. І того є хоч якийсь, але є захист в лісі. Більше 100 працівників лісгоспів стали до лав військових підрозділів. Матеріальні втрати лісгоспів від російського вторгнення сягнули близько 100 мільйонів гривень. Постраждала, зокрема, матеріальна база Охтирського, Тростянецького, Лебединського та Шосткінського держлісгоспів. Тож частина щорічних капітальних інвестицій нині пішла не на розвиток, а на відновлення зруйнованої лісівничої інфраструктури. Попри це, колективи держлісгоспів Сумщини і надалі сумлінно виконують свою роботу – вирощують ліси.